Центральний залізничний вокзал у Києві можуть передати в концесію. Її муніципальні та приватні варіанти розглядає міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Про це він написав у своєму фейсбуці. Рішення про оренду Центрвокзалу було спільно ухвалено на зустрічі з мером столиці, очільником Укрзалізниці та начальником поліції Києва. Також Омелян зазначив, першочерговими кроками повинні стати вирішення питань стихійної торгівлі, паркування та безпеки. І як окрема тема – боротьба з кишеньковими злодіями та загальна безпека пасажирів.